мен. Щоб мали хату, три поверхи і машину чи бар. Ну а в першу чергу на племінницю на хали не щиро, як лебені пар. І кожен рік відпочивали Мальдіви кинар. А мамо й тата ви своїх завжди поважайте, братів, сестер, молодших. Також не забувайте брати. Вічне панство, звичайно, за такі щирі привітання від наших ангелочків для молодят. Всі-всі привітаємо оплесками, ну, звичайно, всі крикнемо. Гірко! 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 Гірко!